Олег Ляшко, Радикальна партія. Сьогодні найбільше від свавілля рейдерів і корумпованих правоохоронців страждають селяни, фермери, найменш захищена категорія громадян України. Нам відома історія, наша команда захищала сім'ю фермера з Дніпропетровщини. Людина померла, не встигло охолоти тіло, вже десь в Одесі перереєстрували майно, і через три дні приїхали рейдери захоплювати підприємство. Минулого тижня вся країна спостерігала за героїчною боротьбою селян на Харківщині, село Занки Зміївського району, які захищали свій елеватор, своє зерно, свій врожай. Приїхало понад 50 бойовиків в балаклавах із зброєю, і правоохоронців не було, треба було чекати, Бог знає скільки тих правоохоронців. І тих нещасних селян били, забирали майно, забирали зерно, забирали все, що вони вирощували для того, щоб годувати свою сім'ю. І таких випадків рейдерства по Україні сотні. І влада, правоохоронці корумповані, бездіють. Тому що в країні анархія, тому що немає порядку, немає дисципліни, немає відповідальності, немає сурової кари за рейдерство і за тих, хто покриває тих рейдерів. Команда Радикальної партії стоїть на сторожі українських громадян, їхніх майнових прав і на сторожі українських селян. Саме тому ми зареєстрували закон номер 9063, який називається «Рейдерству стоп». Ми пропонуємо всі угоди по землі, по майну, по майнових комплексах, які укладаються, і нотаріально посвідчувати, і робити відео- і аудіофіксацію. Щоб не було такого, що приходять до бабусів, дідусів і кажуть, земля не ваша. І показують підробний договір, який начебто ця людина підписала. Та людина з хати не виходить, по вулиці 100 метрів пройти не може. І договорів ніяких на 25 років оренди землі підписувати не могла. А в неї забирають цю землю і потім кажуть, іди судися. Як до району доїхати, за які гроші знайти адвоката і де взяти здоров'я, щоб роками ходити по судах судитися. Тому закон рейдерству стоп – це надзвичайно важливий закон для того, щоб захистити майнові права і право на землю. Чому рейдери поклали свої ікла і пазурі на землю? Тому що це найбільше багатство. Транснаціональні корпорації, корумпована влада, рейдери під прикриттям влади – всі хочуть заграбастати українців землю. А ми пропонуємо захищати українців, не дати дерибанити землю. Тому в четвер у парламенті стоятиме не менш історичний законопроект, ініційовані нашою командою зміни до Конституції про те, щоб назавжди закріпити українську землю за українськими фермерами, за українським селянином. Щоб ні рейдери, ні транснаціональні корпорації, ніхто не міг забрати в українських людей землю. Дякую. Запрошую до слова народного депутата.